На черговому пленарному засіданні сесії Смілянської міської ради було розглянуто понад 100 проєктів рішень. На початку сесії голова Смілянської міської територіальної виборчої комісії Юрій Караваєв зачитав постанову. До Смілянської виборчої комісії надійшло рішення Смілянської міської ради про припинення дострокове припинення повноважень депутата Березаня Ярослава. На своєму засіданні Смілянська виборча комісія прийняла постанову зареєструвати депутатом Смілянської міської ради Абажея Петра Івановича. Так, Петро Іванович зараз знаходиться в лавах вооружених сил. Він не мог присутній бути на засіданні. Тимчасове посвідчення я передам секретаріату. Серед основних питань були наступні: звіт про виконання бюджету громади за перший квартал 2024 року та підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку на 2023 рік, реорганізація закладів освіти шляхом приєднання, зміни до програми підтримки та розвитку КНП та до програми забезпечення лікування пацієнтів, хворих на спинально-м'язову атрофію. На території міста є один хворий, який хворіє, це дуже рідкісна хвороба, оскільки обласним бюджетом передбачено співфінансування, виділені кошти на дану програму в розмірі 300 тисяч гривень, тому і ми вносимо зміни, і бюджету Смілянської міської ради також виділяємо суму в розмірі 300 тисяч гривень для лікування цієї людини. Депутати підтримали звернення до Верховної Ради України щодо зняття заборони надання у власність земельних ділянок комунальної власності учасникам бойових дій. Також проголосували на цьому засіданні і за перейменування двох вулиць і провулку. Тепер вулиця і провулок Мічуріна будуть носити назву Свято-Покровський. Вулицю Олега Кошового змінили на Кошового. Також було прийнято 31 рішення щодо виділення коштів, у тому числі на лікування мешканцям міста та членам сімей загиблих. Одноразову виплату на придбання або будівництво житла замість знищеного внаслідок збройної агресії РФ виділили і одному постраждалому з Гречківки. На минулій сесії ми голосували за 7 матеріальних допомог в розмірі 2 мільйона гривень. Це 8-ма людина, якій ми виділяємо 2 мільйона гривень. Хотів би подякувати всім головам громад Черкаської області, районним військовим адміністраціям, зокрема керівникам обласної військової адміністрації, що допомогли в нашій біді, що спільними зусиллями надали нам субвенцію для виплати матеріальних допомог цим, зокрема, 8 домоволодінням, власникам 8 домоволодінь в розмірі 2 мільйона гривень. Майже всі громади виділили кошти, 16 мільйонів гривень ми розподіляємо, 14 минулу сесію, 2 мільйона цю сесію, тому всі власники отримають, я думаю, вже завтра, післязавтра, всі власники отримають цю матеріальну допомогу на свої карткові рахунки. Рішенням про зміни до бюджету громади на 2024 рік передбачається фінансування сфери освіти, житлово-комунального господарства, соціального захисту населення, культури, охорони здоров'я тощо. На підтримку Сил оборони спрямовано близько 5 мільйонів гривень.